Упродовж дії воєнного стану всі об'єкти цивільного захисту Одеської області підготують до роботи. Про це мовиться у плані дій, який сьогодні затвердили на оперативній нараді у Києві. Ми даємо право урядам Державної служби надзвичайної ситуації проводити перевірки об'єктів цивільного захисту, а також ми запускаємо той процес, який повинен підготувати безпосередньо як центральний рівень органів виконавчої влади, так і територіальні органи виконавчої влади на місцях разом з органами місцевого самоврядування до координації і готовності до будь-яких подій.